основну увагу ми завжди приділяємо підростаючому поколінню, молоді. Тому ми вирішили з відділом культури провести конкурс саме молодіжний, літературно-мистецький. Цей конкурс буде якраз проводитися напередодні Міжнародного дня рідної мови до 21 лютого. Які умови, яка мета цього конкурсу? Звичайно, підняти патріотичний дух наших людей, патріотичне виховання дітей, щоб діти брали активну участь у загальноміських заходах, культурних заходах, і також їх підтримати, їх творчість, їхні таланти, тому що конкурс буде літературно-мистецькі відеороликів, оскільки, на жаль, в наш час все-таки пандемія і коронавірус все-таки розповсюджується, і ще ми його не побороли, тому ми вирішили конкурс провести онлайн режимі. Конкурс буде проводитися для двох вікових категорій. Перша вікова категорія – це юність від 14 до 21 року, а друга категорія – це вже молодь від 22 до 35 років. І також він буде проходити в двох номінаціях. Це вокал і друга номінація – літературний перформанс. Ну, вокал, зрозуміло, щоб діти подавали відеоролики із виконанням пісень українських. Друга тематика – це літературний перформанс. Ну, вона більш така широка тема, і тут можуть діти і молодь проявляти свої будь-які там ідеї, таланти. Це може бути читання віршів, це може бути просто роздуми на тему рідної мови, рідної України, можливо, батьківщини своєї, рідної Сміли. Можливо, це роздуми про прочитану книгу або реклама книги. Тобто все, що стосується нашої української мови. До речі, якраз ці ролики буде приймати Центральна міська бібліотека. Можна на флешці приносити безпосередньо сюди, а можна надсилати на нашу електронну адресу свої роботи. Коли надсилають конкурсанти нам свої роботи, вони обов'язково повинні вказати, що на конкурс «Українська об'єднує», і вказати свій вік, тому що ми будемо сортувати по віковій категорії, як я вже перед цим говорила, вказати вік, навчальний заклад, в якому навчається, якщо навчається учасник, і, звичайно, прізвище, ім'я по батькові. Термін подачі ваших робіт, відеороликів – до 15 лютого. Буде компетентне журі, яке буде оцінювати не лише таланти учасників, але і саму подачу цього відеоролика. До якого вимоги? Це, звичайно, щоб технічно він був такий, щоб зацікавлював, і технічно якісно зроблений, до 3 хвилин. У нас в журі входить і відділ культури, представники відділу культури, звичайно, голова журі – це начальник відділу культури, і входять представники із Центральної міської бібліотеки, із будинку, міського будинку культури, і з відділу освіти. І ці люди, я думаю, які знаються і на вокалі, і на, скажімо так, на прозі, будуть оцінювати конкурсантів. Ми зберемося, переглянемо всі відеоролики тут в нашій Центральній міській бібліотеці, і нагородження вже буде відбуватися якраз в день святкування Міжнародного дня рідної мови, тобто 21 лютого. Ну, де буде відбуватися, можливо, в Центральній бібліотеці, можливо, в міському будинку культури. Ми про це все повідомимо переможців конкурсу. Тому я, звертаючись зараз до наших смілян, запрошую взяти активну участь, тому що будуть і гарні призи, і буде, звичайно, ролики цих переможців висвічуватися і в засобах масової інформації, і на сайтах наших сторінок, в Фейсбуці, відділу культури, бібліотеки, відділу освіти. І я запрошую всіх взяти активну участь в цьому конкурсі.